Чернівецька область очолює рейтинг з невиконання приписів пожежної безпеки. Про це вчора під час засідання уряду повідомив голова ДСНС України Микола Чечоткін. І сьогодні в темі дня ми вирішили з'ясувати, в чому справа та чи безпечно зараз в торгових центрах, навчальних закладах та об'єктах масового скупчення людей на Буковині. Вітаю, в студії для вас працює Євгенія Гайфер, сурдоперекладач Леся Прохоренко. Спікером програми сьогодні буде Андрій Андроняк, заступник начальника відділу запобігання надзвичайних ситуацій у ДСНС України в Чернівецькій області. Традиційно нашим телеглядачам нагадаю, працюємо ми в прямому ефірі, також ведеться трансляція на нашій сторінці ТРК Буковина на Фейсбук. Тож, якщо у вас виникають запитання, ви можете залишити їх в коментарях під трансляцією, згодом отримати відповіді під час прямого ефіру. Отже, Державна служба з надзвичайних справ України, надзвичайних ситуацій України перевірила 13 тисяч торгівельних центрів, лікарень та дитячих садочків. Ось наші телеглядачі зараз мають змогу на екрані бачити інфографіку. Бачимо, знайшли 167 тисяч порушень протипожежної безпеки, накладено 12 тисяч 837 адміністративних стягнень та до суду подано на закриття 405 об'єктів. З них 155 торгово-розважальних центрів, 30 лікарень, 220 дошкільних і шкільних навчальних закладів. От це загалом ситуація в Україні. А які перевірки загалом здійснювали ви в Чернівецькій області? Також в Чернівецькій області, відповідно до протокольного рішення засідання Кабінету міністрів України, яке відбулося 28 березня, було складено графік позапланових перевірок зазначених об'єктів. Це об'єктів торгівельно-розважальних, культурно-видовищних, об'єктів закладів охорони здоров'я зі стаціонарним лікуванням та об'єктів освіти. Це дитячі дошкільні заклади та загальноосвітні навчальні заклади. Цих об'єктів налічується 725 на території Чернівецької області. З цих 725 – 35 закладів охорони здоров'я з стаціонарним лікуванням, 30 торгівельних підприємств та культурно-видовищних і 660 – це дошкільних навчальних закладів та загальноосвітніх навчальних закладів. А яка загалом ситуація? Тобто, що ви виявили? Який стан сьогодні пожежної безпеки на Буковині? Станом на 23 травня нашою службою на території Чернівецької області вже здійснено 519 позапланових перевірок. Уже можна підвести якби таку риску і провести якийсь аналіз виконання чи невиконання наших запропонованих заходів. Здебільшого ситуація складна з забезпеченням протипожежних заходів, які потребують значних матеріальних затрат. Це обладнання приміщень автоматичної пожежної сигналізації, оброблення дерев'яних конструкцій горищ вогнезахисними розчинами і обладнання системою оповіщення тих чи інших підприємств. Особливо ця ситуація складна у державних закладах, в закладах, які підпорядковуються і фінансуються з державного бюджету. Це загальноосвітні навчальні заклади, садочки, клуби і так далі. Давайте зараз переглянемо, як виглядає Чернівецька область по виконанню приписів на фоні інших областей. Отже, ми бачимо чотири області, в яких найгірший стан виконання приписів. Очолює список наша область, це 59% невиконаних, далі Волинська 57%, в Одеській 54% та в Дніпропетровській 55%. От чому склалася така ситуація в Чернівецькій області? Чому найгірше виконуються у нас приписи? Так, в нас наша область очолює цей рейтинг по виконанню наших запропонованих заходів, і це викликає велике занепокоєння як у нашої служби, так, я думаю, і в суспільства. Тому що, ну, напевно, що не зовсім з повною відповідальністю керівники тих чи інших закладів відносяться до наших перевірок, до усунення цих недоліків. А воно, в свою чергу, може призвести до трагічних, а можливо, там, фатальних наслідків і загибелі людей.
А скільки часу на виконання приписів? Тобто після того, як ви знаходите якісь недоліки, скільки часу керівник чи відповідальна особа має часу на те, щоб їх усунути? Взагалі, ми ж не перший рік перевіряємо ці об'єкти. Кожен керівник, він знає, скільки і яких йому заходи треба виконувати. Зараз ми ще раз їм вручили матеріали перевірки, де зазначаються протипожежні заходи, які потрібно виконати. Ми пропонуємо до виконання з термінами, якщо це недоліки, які не потребують значних матеріальних затрат, то дається там недільний термін, двохнедільний. Якщо це об'єкти, якщо це недоліки, які загрожують там евакуації, то це негайно потрібно усувати. Якщо це недоліки, на які потрібні значні матеріальні затрати, то, звичайно, це дається там місячний термін, двохмісячний термін. А коли здійснюються повторні перевірки? Коли ви перевіряєте на те, виконано чи не виконано? Правильно все чи ні? Ну, от по цих вище зазначених об'єктах нашою службою, нашим управлінням, нашими підрозділами були проведені перевірки в кінці 2017 року. І також були підготовлені і вручені матеріали за результатами перевірок керівникам. Вони зараз, в цей період, можна сказати, ми і також перевіряємо виконання тих раніше запропонованих заходів. І більшість заходів, які потребують затрат, вони не виконані до сих пір, незважаючи на те, що краєвою владою вже були прийняті відповідні рішення про збільшення фінансування на забезпечення пожежної безпеки на виконання цих заходів. Все рівно, ну, хотілося б, щоб виконання було краще. А яка відповідальність, якщо при повторному вашому огляді, наприклад, не виконані ті ж приписи, які були попередньо вручені? Ну, відповідальність є адміністративна. Це від 34 гривень, це 2 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, до 170 гривень інспектор може накласти такий адміністративний штраф. Також є така санкція, як застосування запобіжних заходів. Це якщо є виявлені недоліки, які загрожують виникненню пожежі або безпечній евакуації людей, ми готуємо матеріали та подаємо до Чернівецького окружного суду для застосування запобіжних заходів для призупинення експлуатації або приміщення, або дільниці електромережі, або об'єкта загалом. Нещодавно наші журналісти разом з працівниками ДСНС у Чернівецькій області перевіряли стан пожежної безпеки одного з торгівельно-розважальних комплексів на Буковині – це ТРЦ «Боянівка». Давайте зараз подивимося і обговоримо. У цьому торговому комплексі працює лише перший поверх, другий для відвідувачів зачинений. Біля центрального входу є 4 ящики з вогнегасним обладнанням. Інспектор перевіряє, чи укомплектовані вони усім необхідним. Не вистачає 2 вогнегасників. Чому немає 2 вогнегасників? Не знаю, навіть як об'яснити. Ну і ще й публіка така ходить. Інші ящики, зі слів рятувальника, забезпечені усім необхідним обладнанням. А ще оглядають та перевіряють пожежні рукави. Далі рятувальники продовжують перевірку у розважальному комплексі для дітей. Тут є план евакуації та вказівники до аварійного виходу. Проте коридор, через який є вихід на вулицю, захаращений, двері зачинені. Людина не буде мати змоги його використати для того, щоб вибігти на вулицю. Рядом знаходиться аварійний виход, через 6 метрів один, вихід другий є і третій туди. 3 виходи, кроме цього є. Оглядаємо інший аварійний вихід. Двері відчинені, однак біля них знаходиться диван. Він заважає вийти на територію комплексу. У кімнаті, де знаходяться ігрові апарати, рятувальник перевіряє технічний стан вогнегасників. Усього їх у приміщенні 4. Останнє технічне обслуговування проводилося в 2012 році, тобто потребує проведення технічного обслуговування. Можуть не спрацювати, коли треба. Загалом у торговому центрі знаходиться 850 вогнегасників. Це за словами заступника головного інженера Василя Сітенка. Однак не всі вони пройшли технічне обслуговування. Чоловік пояснює, чому. Фінансово. Ну, а скільки коштує, щоб провести технічне обслуговування? 80 тисяч. А ще інспектор перевіряє, чи працює пожежна сигналізація. З'ясовується, вона вже понад 2 місяці відключена, бо зламалася. Коли ж запрацює, інженер з безпеки не знає. А ось система оповіщення у приміщеннях будівлі працює. Встановлені колонки. Нам показують кімнату та звукопольт, звідки людям буде повідомлено про надзвичайну ситуацію. Раз, перевірка.
пожежної безпеки. За справність цієї техніки відповідає Сергій Туряк. Показує нам, як працює система. Я натиснув, вибрав всі зони комплексу. Тепер можу натиснути сповіщення. І нас будуть чути повністю по всьому комплексу. Інспектор оглядає також насосну станцію, яка підключена до водогону. Тут жодних порушень не виявлено. До кінця року рятувальники повинні перевірити на дотримання правил протипожежної безпеки 8 торгових центрів у Чернівецькій області, 3 з яких вже перевірили. І давайте ще послухаємо представників ТРЦ «Боянівка», от чи усунули вони недоліки. Отримали. І що ви будете з цим робити? Тобто заклад зараз діє... Усувати порушення. Отже, більше нам розповісти не захотіли представники ТРЦ «Боянівка». От ми побачили, який стан пожежної безпеки. Також за результатами попередньої вашої перевірки цьому закладу надано матеріали щодо повного зупинення експлуатації будівлі. Тим не менш, він функціонує, там є люди, то безпечно там їм зараз перебувати? Як було відмічено у вашому сюжеті, протипожежний стан зазначеного об'єкта вкрай негативний, і нами було прийнято рішення про підготовку та подачу матеріалів до суду для призупинення експлуатації цього об'єкта. Ми подали ці матеріали, вони зараз знаходяться в суді на розгляді. Остаточне рішення виносить суд. Ми вже тут більше зробити нічого не можемо. Скільки часу може тривати ця процедура? Тобто про те, що заклад все рівно функціонує, і навіть якщо він небезпечний. Раніше ми могли своїми правами застосовувати запобіжні заходи, призупиняти експлуатацію приміщень. З 2013 року ця функція у Державної служби з надзвичайних ситуацій була забрана і передана до компетенції суду. Суд приймає рішення. Ми не можемо знати, коли це рішення буде, коли буде засідання, це суд приймає рішення. А от до 2013 року, коли були такі можливості, ситуація в цьому безпосередньо торгово-розважальному комплексі була такою ж самою, чи вона була краще? Приблизно була такою ж самою. Чому ж тоді ви нічого не робили? Ми робили. На цей об'єкт також виносилась постанова, призупинялися окремі приміщення, не цілий заклад призупинявся, але призупинялися також приміщення. Окрім торгівельно-розважальних комплексів, перевіряли також дошкільні і шкільні навчальні заклади. От ми сьогодні поспілкувалися з директором однієї школи на Буковині, де також було вручено приписи на припинення експлуатації будівлі. Ми хотіли показати, яка там ситуація, однак там проходило зовнішнє незалежне оцінювання і нашу знімальну групу не пустили до школи. Однак директор в телефонному режимі погодився нам пояснити, в чому там ситуація, власне, які в них порушення. Давайте послухаємо. У нас по всьому периметру даху не виконано металевого огорожу висотою не менше 0,6 метра. Наступне. Дерев'яні конструкції горища не оброблені вогнезахисним розчином та дані роботи з дати актом виконаних робіт. Двері на горищі не виконані протипожежними. Не проведено технічне обслуговування і перевірку на працездатність пожежних кран-комплектів. Не домонтовано горюче оздоблення, влаштоване на шляхах евакуації. Сходові клітини не обладнані дверима з механізмом для самозачинення типу ЗД-1 з ущільненням в притворах. Не забезпечено персоналу засобами індивідуального захисту органів дихання. Не надано акт приймання здачі в наявної установки автоматичної пожежної сигналізації. Значить, сигналізація у нас встановлена давно вже. Остальні пункти виконати неможливо самостійно, тому що ми не є розпорядниками коштів. Розпорядниками коштів є міське управління освіти. Їхні дії такові, що вони мають писати гарантійний лист, тому що вони є розпорядниками коштів, і встановлювати терміни, писати листи на фінуправління, вже узгоджувати з фінуправлінням міської ради ці питання, тому що мова йде тут про сотні тисяч гривень. Отже, ми прослухали коментар директора 28-ї школи, почули, які там є порушення. Власне, тим не менш, школа функціонує, там є діти, проходить зовнішнє незалежне оцінювання, то чи безпечно їм зараз там перебувати?
Ну, як було зазначено, цей об'єкт також матеріали передані до суду для застосування запобіжних заходів, зважаючи на те, що там наявні такі протипожежні порушення, як оздоблені шляхи евакуації горючими матеріалами, що буде перешкоджати і унеможливлювати можливу евакуацію людей на випадок пожежі. Неперевірені кран-комплекти, як було вже зазначено, та ряд інших порушень, які також будуть негативно впливати на розвиток, на функціонування цього об'єкта. Але чи можна так, особливо в навчальному закладі, де така кількість дітей? Ну, звичайно, не можна. Тому ми як крайній захід застосовуємо це, звертаємося до суду для призупинення експлуатації. Також сьогодні ми побували в одному з дошкільних навчальних закладів в Чернівцях, якому так само є приписи на припинення експлуатації. Давайте подивимося. Евакуаційний вихід от, на другого етажа. В одному корпусі має бути і в другому корпусі. А воно у вас є? Ну, у нас їх нема, бо це архітектурна спадщина. І ми дуже написали лист в архітектурну, щоб вони дали розрішення. Це ж садик уже 55 років. Тут на 380 кВт. Нам вистачає потужності. І все. Вони це знають, вже виділили гроші на те, щоб все зробити. Хто виділив? Міська, це освіта виділила гроші. Теплота є, все є. Тільки гроші нужні, щоб підключити електричество. Подача була. Самі провода, вони стоять біля нашого будинку. Вже. Будь ласка, на кожному етажі вогнегасники у нас. На кожному етажі у нас вогнегасники стоять. На кухні вогнегасники. І внизу у нас щиток. А спеціальна система? Вони можуть? Ні. Нема. Системи нема. А можна подивитися приміщення, де діти? Так, конечно. Як ви себе будете вести? Протипожежної немає сигналізації спеціальної системи. Перше, це не метушитися. По-друге, у нас пріоритетні діти, так. Тобто ми беремо дітей спокійно, відвозимо це перший поверх. Зразу через двері спокійно виводимо це. А якщо тут, наприклад, пожежа з цього боку, то через вікно тільки. Через балкон. А якщо вікна, то вони всі заставлені вазонами і всіма рештами? Ще один вхід є через балкон. Якщо у нас пожежа, наприклад, на цьому, на лісничній клітці, на цій, то ми виходимо через цей балкон, який тут, в ясеній групі. А хто у нас стоїть в цьому приміщенні, що ви будете робити? Туди, через вікно, як собі думаю. Ви знаходитесь на другому поверсі. Якщо, не дай Боже, станеться пожежа? Нічого робити. Такий садик. Що ми можемо? А які ваші дії будуть? Що ви можете зробити? По лісниці, вниси, на вулицю. А якщо нема можливості через сходи? Ну, не на чердак, там на чердакі взагалі дві лісниці можна робити. Іде на вихід це сходи, так? Припис нам надали, але питання вирішено. Немає змісту говорити про те, якщо питання вже вирішено, розумієте? Ну ви ж завідуюча, це так. Безпека дітей. Ну невже ви не можете назвати причини, які були знайдені пожежниками? Якщо все вирішується, то я вважаю, як вирішується? Управлінням освіти вирішується. Яким чином? Ну, відповідно, складений кошторис на виконання певних робіт. Отже, ми переглянули сюжет. Це дошкільний навчальний заклад номер 6 у Чернівцях. Він знаходиться в пристосованому приміщенні старого фонду будинок. Він 1906 року. І от в цьому дошкільному навчальному закладі перебувають 142 дитини. Тим не менш, там така ситуація. Чи безпечно їм там? От що робити в такій ситуації? Звичайно, небезпечно знаходитися в такій будівлі. Як було зазначено, вона старої забудови. Є своя специфіка цієї забудови. Там влаштований єдиний евакуаційний вихід з другого поверху перших та других корпусів, що є грубим порушенням протипожежних норм, особливо в таких закладах, де знаходяться діти. Це перше, що повинно бути, це нормальні евакуаційні виходи. Їх там немає. Також горища захаращені різними матеріалами, що то також створює пожежну небезпеку. І органи державного пожежного нагляду також були вимушені звернутися до суду для призупинення експлуатації в цілому даного закладу.
А те, що будівля знаходиться в належить до архітектурної спадщини, тобто там можна не можна проводити всі види робіт. Це не проблема. Як бути в такій ситуації? Ну тут треба зважати перш за все не на архітектурну спадщину, архітектурну цінність, а перш за все на безпеку тих людей, а особливо дітей, які там знаходяться. Якщо не можна порушувати конструктивну цілісність даного будинку, ну то напевно, що не можна там дітей навчати і щоб вони там знаходились. А чи стикалися з такою проблемою, що серед всіх цих об'єктів, які потрібно було перевіряти, деякі з них були, наприклад, старого фонду і архітектурною спадщиною, тобто можливість їх реконструювати була не зовсім простою. Стикались з такими об'єктами? Ну, от так, звичайно, особливо це в місті Чернівцях, де особливо в центральній частині міста більшість об'єктів – це об'єкти, які розташовані в будинках старої забудови, які там мають архітектурну, історичну цінність. Там... На що в такому випадку потрібно більше звертати увагу? На історичну спадщину чи на безпеку? Звичайно, на безпеку. Наша служба, вона перш за все, вона якби робить все для того, щоб запобігти, а якщо вже це не вдалося зробити, то допомогти і врятувати людей. Також ми поспілкувалися із керівником управління освіти Чернівецької міської ради. Давайте послухаємо. Стосовно 6-го садочку, сам садочок знаходиться у пристосованій будівлі в історичному центрі міста, коло резиденції, пам'ятки ЮНЕСКО. Тому там, так скажімо, якось нахрапом добудувати, доліпити сходи, щоб зробити другий евакуаційний вихід, мабуть, нереально. Там треба розумне, правильне архітектурне вирішення цієї проблеми має бути. Тому так само працюємо з департаментом містобудівного комплексу, оскільки це така капітальна має бути робота, для того, щоб цю проблему вирішити. Інші речі, які там були в приписі написані на предмет дверей протипожежних засобів, забезпечення, то вони буквально протягом літа будуть вирішені. Це не складає такі складнощі. А от в старій частині міста добудувати чи приробити сходи, щоб це був другий еваційний вихід, то складає трошки проблему. Ну, але прекрасно розуміємо, що це потрібно робити. Про призупинення діяльності експлуатації будівлі маємо десь вже порядка 10 таких приписів, які десь в судах розглядаються. По кожному конкретному ми написали чітку, аргументовану, як на нашу думку, відповідь, пропозицію на предмет того, що дійсно всі недоліки, які прописані, ми намагатимемося усунути, але знову ж таки ми прекрасно повинні зрозуміти, що те, що не робилося десятками років, за півроку зробити дуже і дуже складно. Так, у нас є нормальне фінансування по протипожежних заходах, тому фактично майже у всіх закладах будуть проведені певні роботи. Ми почули коментар. І коли плануєте перевіряти решта об'єктів, які підлягають перевірці? Станом на сьогодні перевірено, станом на вчорашній день, на 23 травня, перевірено 519 об'єктів з 725. Решта об'єктів до 28 червня цього року повинні також бути перевірені. А чому тільки зараз такі приписи? Тобто раніше ви не знали, що у нас така ситуація з пожежною безпекою на Буковині? Звичайно, знали. Раніше був урядом в 16-17 році були запроваджені мораторії на здійснення планових, позапланових заходів нашою службою. Ми все рівно виходили з ситуації, ми спільними комісіями. А до 16-17 року, тобто до 13-го року, всі ці недоліки, які були, які ми бачили в сюжетах загалом, вони всі за цей короткий проміжок з 13-го року, чи вони були і до того? Ні, тобто, ні, можна було їх... ні. Ці недоліки, більшість цих недоліків, вони підтверджуються до виконання з 2008-2010 років, 2006-2006, навіть 2002 років підтверджується до виконання. І також, як вони там протягом довгого терміну часу не усувалися, ми також здійснювали заходи щодо призупинення експлуатації цих об'єктів тими роками. Які наступні об'єкти будете перевіряти?
Торгово-розважальні центри ми перевірили майже всі. Залишилися об'єкти охорони здоров'я з стаціонарним лікуванням. Там їх небагато залишилося. Більшість це 100 з чим-то об'єктів. Залишилися це об'єкти освіти. Це загальноосвітні навчальні заклади і дошкільні навчальні заклади, які ми навіть раніше, ніж до 28 червня, визначеною датою Кабінету міністрів, ми раніше закінчимо ці перевірки. А яка ситуація в районах нашої області? Тобто, якщо в порівнянні з містом? В порівнянні з містом, там ситуація приблизно така ж сама, що стосується об'єктів, які фінансуються з державного бюджету. Виконання цих заходів потребує грошей, а їх немає, або недостатня їх кількість. Що стосується Путильського району, там трошки є своя специфіка, там є об'єкти, які побудовані, особливо допоміжні об'єкти, побудовані з горючих матеріалів, це з дощок дерев'яних, то вони також несуть велику небезпеку. Якщо приписи не будуть виконуватися, що тоді? Буде біда. Будуть можливі пожежі, а не дай Бог, і з людськими жертвами. Хто за це буде нести відповідальність? Керівник. Перш за все, за це буде нести відповідальність керівник. Як було зазначено, недавно було засідання уряду, і було зазначено керівництвом уряду, що кримінальну відповідальність буде нести керівник, який в свою чергу не вжив відповідних заходів до усунення виявлених порушень. Дякую, пане Андрію. На жаль, наш час уже вичерпано. Я дякую, що зайшли час прийти до нас до студії. Також дякую нашим глядачам за увагу і залишайтесь на телеканалі «Буковина».